Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор з мотоблока. Показую наступне відео про переобладнання мотоблока в міні-трактор. Це встановлення розблокіраторів. Ось таким чином вони встановлюються. Тут болт іде такий подовжений. Це, що кріпилася у нас рульова колонка. Тут розсверлюємо з однієї сторони отвір на 10. Дві гаєчки, гаєчка-контргаєчка, шайба, гровер. І ось цю тягу укорочуємо, а її загинаємо. Тобто тяга, яка йшла на розблокіратор, ми ж її залишаємо. І ось таким чином ми її установлюємо. Як з правої сторони, так і з лівої сторони. Просто знизу загинаємо і чіпляємо за речашка. Ось таким чином. Зрозуміли, як встановлюються розблокіратори на міні-трактор з мотоблока. Так.